Вітаю всіх, черговий випуск книги рекордів України. І ми сьогодні поговоримо з засновником цієї книги Валентином Щербачовим, як все було, і покажемо також вам. Вітаю вас, Валентин Васильович. Так, я вітаю телеглядачів. Це непересічна подія. Бачите, ми починали з такого вступу, це в НСК Олімпійському. Все ж таки існує вже Національний реєстр рекордів 6 років. Я збираю рекорди близько 30 років. Перша книга в 2002 році вийшла, а от такі книги, які вже примушують, я б сказав так, змушують книгу рекордів Гіннеса ревно ставитися до нас, це вже досягнення наші, українські. Я думаю, що те, що ми об'єдналися, це така фірма була «Лопухи» у пошуках адреналіну, це Віталій Зорін, журналіст і мандрівник. Ми об'єдналися, створили Національний реєстр рекордів. І відтоді, ви знаєте, уже понад 2000 рекордів, незвичайних рекордів, а це 2000 наших співгромадян. А це, я от ви сьогодні побачите на цій презентації книги, дуже багато дітей. І це означає, що реєстр рекордів працює на майбутнє. Можна сказати, що ця книга, незважаючи на те, що там не так багато років вона існує, але вже багато чого пережила. І ще як, ви знаєте, перші випуски книги, тираж трошки менший був, і це раритети, і вимагали всі. Ну, а головне, що прочитавши їх, подивившись нас, у нас є електронна версія, так би мовити, сайт Record.ua, люди з усіх кінців, не лише нашої країни, а тепер ми вже ще міжнародний такий реєстр, Південно-Східну Азію і країни Балтії, Туреччину охоплюємо. Сьогодні дуже знаменна подія на 6-му році існування нашого Національного реєстру рекордів. І на 30-му році з того моменту, як я вже збираю незвичайні рекорди, відбувається презентація чергової книги рекордів, нашого реєстру рекордів. Книги дуже-дуже змістовної, кращої навіть, ніж попередні дві. І я вважаю, що кращою, ніж книга Гіннеса, тому що книга рекордів Гіннеса, вона комерційний, дуже такий важкий проєкт, давно існує, вже півстоліття, але ми з нею співпрацюємо теж дуже давно. І сьогодні все ж таки Україна показує, що попри всі, так би мовити, негаразди, попри те, що не просто нам з вами, пересічним громадянам, жити, ми не втрачаємо почуття креативності, ми не втрачаємо оптимізму, і ми робимо те, чого не роблять, можливо, в інших країнах, більш ситих, більш заможних. Але українці, вони дуже сильний, красивий, розумний народ. І тому я думаю, що ця подія якраз і підтверджує тезу нашого каналу про те, що ми гідні з вами кращого майбуття, і воно таки настане. Ми бачимо в залі звичайні люди, але це, як то кажуть, герої, які серед нас, так? Всі рекордсмени, так. Да. Ну, не всі. Тут в цій книзі, і це відзначить і Ігор Жданов, міністр молоді і спорту, в цій книзі близько 450 зібрано, а їх, я вже як сказав, у нас взагалі от за ці роки, що є, близько 2500. Зібралося тут
десь 55 рекордсменів. Навіть усіх ми охопити за такі вечір не змогли. Після цього ще вручали, після того, як розійшлися. І цей ансамбль прекрасний, цимбали, теж нам презентував олімпійське містечко. Нам, таку, так, що... так, так. Це було дуже приємно, і коли ти туди приходив, ти не відчував себе зайвим. Ну це теж вони своєрідні рекордсмени. Про нього мало знають і за кордоном виступають, репрезентують нашу країну. Але які вони дійсно творчі люди, як відчули атмосферу того, що у нас буде. А тут дійство було. Не лише ми вручали книги, наші реєстри рекордів, сертифікати, а іще кожен з рекордсменів, так би мовити, показує своє обличчя. І ще раз підкреслю, дуже приємно було те, що серед них більшість – це діти. Діти. Також треба згадати тих, хто і організовував, і створив цю книгу. Ну, у нас тут так. От, є команда. Я Віталій Зорін, Лана Вєтрова ще, наш організатор і директор цього. Ось вона теж. Ну, нас небагато, але доводиться їздити по всій Україні, тому що рекорди встановлюються всюди. І от вийшов Ігор Степурін, який взяв на себе його видавництво. Саміт книга взяла на себе сміливість видати 3000 екземплярів. Незважаючи на всі проблеми, які були ці роки, ця команда не здається. В них також є, залишається натхнення, так? Так, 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 звичайно. Про це ми і говорили тут на цьому. І ще я відзначив тих, хто прийшов сьогодні, що це вони. Вони не просто герої, а на таких, як вони, тримається все. 450 рекордів. І наскільки мені відомо, тут присутні 40 людей, 40 рекордсменів, які встановили ці рекорди, і ми можемо привітати з цим. І він вдався в них. І цей проєкт, він працює на благо людей, він працює на благо України. І я вам щиро вдячний за те, що ви, тут я прочитав слова Валентина про те, що про мрії. Це правда. Треба мрію свою перетворювати на конкретну справу, щоб вона втілила життя. І оця мрія з цими рекордами, вона втілила життя і стала нашим життям. Ну, звичайно, вражаюча подія за кількістю людей, які сьогодні номіновані на рекордсмени Національного реєстру рекордів. І за, я хочу сказати, що сьогодні у нас наймасовіша акредитація журналістів. Що хотіла сказати в общому? В общому, ми в цьому году намагаємося офіційно наступати на хвост Гіннесу. А то лише наступне причина, що произошло, це після того, як Гіннес не змог підтвердити на своєму рівні міжнародний статус самого старого жителя Землі, який год назад належав Екатерині Козі, яка прожила остаток своєї життя дуже багато років в Коломиї. Ей исполнилось 117 лет. Мы и конкретно Лана приложили очень много усилий для того, чтобы восстановить все документы с позапрошлого века и подтвердить и средний период ее жизни и так далее. К сожалению, в третий раз, когда Гиннес нас переспросил о каких-то еще документах, британцы вообще весьма британцы и весьма инертны. К сожалению, убивали через месяц после достижения 18-летнего возраста. И мы с тех пор несколько агрессивней относимся к Гиннесу, которого считали более вредным по отношению к Украине. Сейчас мы заявляем уже гордо и смело о том, что регистрируем и международный рекорд, в том числе и внутри Украины, и за ее пределами, и на других континентах. Я надеюсь, что очень скоро это тоже случится. Я, наверное, тут не зря один с книгой, и здесь участвовали. Потому что действительно для самой книги это большая честь и ответственность. Здесь всех приветствовать. Мы постарались сделать так, чтобы эта книга была интересной, чтобы она была на уровне европейских стандартов издана. И опять же, благодаря национальному реестру, я хочу сказать, что в этой книге уже есть и книжные рекорды, то есть впервые зарегистрирован книжный рекорд. И вот после того, как всі ми щось сказали, звертаючись до присутніх, у нас і розпочалося це цікаве. Прийшов час героїв. Так, час героїв, дійсно.
які окремо кожного ми бачили, звичайно, коли реєстрували. Але от один теж з рекордсменів анімаційних фігурок, найбільше у нього. Тепер він ще представлятиме нас, він громадянин Туреччини, представляти наше представництво там відкривається. І так, і в нього є свій рекорд. Це свій рекорд анімаційних фігурок, величезна кількість. Ну, важко уявити фантазію, кожна фігурка, це з одного боку, це начебто якась тваринка там, але це фантазія, яка розвивається. А це так. І для дітей це взагалі щось. Ви самі знаєте, як наші діти зараз реагують не на такі мальовані, ну, реальні, а на якісь фантастичні фігури. От у нашого рекордсмена таких багато. Уже три книги, третя 2016, і ми починаємо вручення книжок, а дівчата стоять, і в одній з книг будуть автографи всіх, абсолютно усіх рекордсменів. Тому ця книга буде з автографами усіх 450 рекордсменів, продана на аукціоні благодійному. І ці гроші підуть, звичайно, на АТО. Отак, що мене дуже вразило, дивишся на спортсмена, це одразу бачиш боксер, одразу бачиш, що це той, хто плаває, футболіст. А тут, ну як вгадати, що зробила людина? Ну, скейтер. Він на роликових ковзанах хлопець такі фігури виписує. Ну, знаєте, коли три рочки, а тут уже треба розписуватися, ставити автограф в цьому. Доведеться нам піднятися з ним, дуже серйозна людина, піднятися і зробити хоча б позначку. Найцікавіше, що багато хто з цих, ну, мабуть, що всі ці діти, вони навіть не розуміють, не осягаються, що вони зробили. А пройде якийсь час, і вони подивляться, вони вже в книзі. Головне, що їх батьки, це, от бачите, так от треба буде піднімати. Батьки розуміють, що таке для них такий розвиток дитини. Йому теж 2,5-3 роки. От такі зовсім юні наші співгромадяни. Мабуть, що далі в житті він буде дивитися і думати, якщо я малий зміг зробити таке, то чому інші проблеми в житті для мене будуть недосяжні? Вдосконалюватись, так? Прагнути чогось нового. Ну а для дорослих який це стимул? Для його батьків, для оточення. Ну, багато, знаєте, тих, хто рекорди суспільно корисні робить, або книжки збирає, або проводить якісь музеї, проводить конкурси, так, збирає найбільше людей в одній локації для того, щоб, скажімо, людина, яка, бачите, він інвалід ДЦП, але він створив автомобіль, вантажний автомобіль величезний із сірників. Це, ви знаєте, ну от в такому, яка може бути сила, це сила внутрішня. Волі. І просто от з музею книги жінка зібрала і зробила книгу. Книгу цю писали всі українці. Ну, а це такий інтерактив. А то, Михайло, ми вже тут спровокували тебе на так, чавити гарбузи, ну, і так далі. Так, кавуни. Наша рекордсменка Оля Ляшенко для книги Гіннеса спочатку, і рекорд зафіксовано, а потім в нашій книзі рекордів, в реєстрі рекордів. 3 кавуни за 14,23 секунди. Ну, тут хоча б один кавун, це так, для... Так, і що хочеться відмітити, ми взяли такі маленькі, вони, можливо, там на 2-3 кілограми. Можливо, це і підвело вас, тому що вони міцніші. Ну, можливо, і техніку... так, і техніка, ну, на що треба звернути увагу, ми не одразу зрозуміли, як потрібно правильно робити. Так, так, схрестити ближче, ноги, це одне, ближче, це да. Одне. Ну, ми не будемо відкривати одразу всю інтригу глядачам, нехай вони подумають, можливо, і здогадаються, як потрібно, а потім Оля покаже, як це, як це треба робити. Бо нас... Ну, що ж тут? Тут цілком зрозуміло, що це специфічний такий рекорд, який встановлено було спочатку в італійському Мілані, потім, ну там теж специфічні були кавуни, дуже такі великі і еліптичної форми, це майже круглі. І все одно для Олі це вже не проблема. Дивний рекорд, але він в усьому він світі є, існує. В книгі, книга Гіннеса його фіксувала. І тепер в нашому реєстрі рекордів ще швидше Оля це виконала.
Ну і от і ведучий, і Михайло Конів. Тепер нехай хтось інший спробує це перевершити у світі. Не те, що в Україні або сама Ольга, а нехай все. У світі хтось спробує. Ну от Ольга Ліщук і її менеджер Олександр Соколинський. Вирішено все провести це для того, щоб... Ми не ставили завдання на цьому цього вечора перевершити рекорд, але ми вирішили показати людям, хто не бачив це, як виконується. Як... Ну, Оля приблизно з таким же часом, от, Віталій Зорін фіксував цей час, приблизно такий же час, як і в рекорді. Але тут от зараз потрібно рушничок взяти, тому що це ж роздавлений кавун, мокро. Буде зайве, буде заважати. Заважати, так. Ну і от розташувати їх так, щоб пересуватися один розчавлено, далі. Це Оля буде просуватися по подіуму назад. Ну, це додало ось, настрою, гарного настрою тим, хто там. Ну, звичайно. Був, так. По-перше, ніхто не уявляв собі, як воно має бути. По-друге, подивившись на вас, на тебе і на ведучого вечора, як? Це здавалося неможливо. Але ось дивіться. І от техніка. Ну, все ж таки, це Iron Woman. Це, скажімо, Оля страшні ваги пересуває під час змагань. Ну, Василя Верестюка ви знаєте. Так. Так оце наш... І все, ось. Нема кавуна, нема його. Скажу, що вона майстер спорту з регбі, майстер спорту зі стрибків жердиною. І їй цього мало було, вона пішла заняття. От ми можемо побачити нашу помилку, як ми робили, як вона робить. Тобто вона нахиляє вперед свій корпус. Корпус. Так, а корпусом. Як і тоді майже вся вага тіла лягає на це. Ну, це техніка, яка не знадобиться, я думаю, нашим телеглядачам, але все ж таки є рекорд, який ніхто не перевершує. І є такі рекорди, коли кажуть, не відтворюйте це у реальному житті. А так це можна спробувати. Десь серпні взяти кавун і спробувати є з друзями. Є багато компаній, які проводять якісь такі от, ну, змагання жартівливі. Ну і от зовсім юний, один з наших, він звичайно учасник цієї сім'ї рекордсменів. А от це він наймолодший, два рочки. Він всіх здивував, так. Скейтбордист. Ну, ще важко, звичайно, людині зрозуміти, що тут відбувається. Я хочу сказати, потім за лаштунками він не хотів йти. Він казав, чому я хочу залишитися. Йому сподобалось. Ну, він був в центрі уваги. От дивіться, які вони. І це дуже і дуже приємно. Ще раз скажу. Тепер ви розумієте значення. Ми самі, коли починали цей реєстр рекордів, коли ми починали цю справу, ми не уявляли собі, наскільки це буде масово і наскільки це потрібно людям. От в цей непростий час. Це пересічні громадяни України, яким також важко живеться, як і нам з вами, але вони є. Важко звинуватити батьків, ось що вони... найдальший переліт на дельтаплані. Тут це наші люди, екстремали, я люблю таких. Повітроплавців, ну, що там казати. І ще раз під завісу цього вечора, хочу сказати, і під завісу вручення оцих книжок, вони будуть і в продажу, але головне те, що найбільший розріз очей у дівчини. Рекорди дуже, дуже цікаві і, я думаю, в чомусь корисні, в тому, щоб підняти тонус тим людям, які сьогодні опускають руки. А це наша вейкбордистка. На дошці, на водній дошці підкорює спортивний світ. Найдовше волосся в нашій країні. Є ще багато і багато. Там навіть був найдовший волос з брови. Так. Багато рекордів, які ще будуть встановлюватись. І я думаю, що, Михайло, ми ще не раз будемо показувати цих диваків, яких колись так називали, але людей, на яких, ще раз підкреслюю, тримається все в нашій країні. Це не найновіший, але в цій книзі це рекорд, де я зубами протягнув два залізничні вагони, це 100 тонн.
Такий рекорд, рівна колія, все поміряли, вагони стояли на рівній поверхні, я зубами їх потягнув, це рівно 100 тонн, такий рекорд України. Ну, машини, автомобілі я тягав, дійшов до вагонів, я багато чого тягав. Плавучий кран тягнув вагою 1195 тонн, це більше в два рази, ніж існуючий рекорд Гіннеса. Це зуби, в першу чергу, якщо погані зуби, ну, то нічого не вийде. Це такий божий дар, можна сказати, це мій феномен, я його використовую, поки є можливість. Ще недавно я тягнув трамвай 38 тонн у Львові, може бачили по телевізору, на день анексії Криму. Стоматолог слідкує за мною, каже, що все нормальок. Планів насправді дуже багато, я постараюсь їх реалізувати, не буду забігати наперед, ви все побачите. Поки ми з вами розмовляємо, хтось вже видумує новий рекорд і навіть втілює його в життя. Це не останній рекорд, так? І не остання книга. Ну що ж, рекордів буде, Михайло, ще, я думаю, тисячі і тисячі. І в цьому році ще сотні. Так, Україна має талант. Дякую вам за увагу. До побачення.